На Луганщині перетнути межу з Харківщиною можна тільки за попереднім дозволом. Аби його отримати, необхідно звернутися до інтернет-приймальні обласної адміністрації. Поки сайт працює з перебоями, втім багатьом людям дозвіл отримати таки вдалося. На вчора ми отримали 64 заявки від суб'єктів для завозу вивозу продовольчих товарів. І вже ввечері були готові ці 64 дозволи. Хтось вже в кінці дня отримав, хтось сьогодні зранку. Як буде сьогодні ситуація, подивимося, скільки буде сьогодні заявок. Але затримання з боку облдержадміністрації немає.